Днями в Конотопській школі номер 2 урочисто відкрили музей духовного надбання. Підтримав ініціативу педагогічного колективу депутат Конотопської міської ради, випускник школи номер 2 Віталій Гланц. На заході були присутні представники громадськості міста, українського козацтва, учні. Відкриваючи музейну кімнату, директор школи Олена Борисівна Матвійчук наголосила. Я вітаю ще раз нас всіх з цією чудовою нагодою зібратися разом людям духовним. Адже ми тут всі люди, які зібралися, я думаю, об'єднані однією метою – допомогти сучасній школі стати більш духовною. І сьогодні відкриття музею духовних надбань – це ще один найважливіший крок, який ми маємо зробити. Дивіться сьогодні, ми такі різні присутні у цій імпровізованій залі. Ми почали з того, що представляємо персональну виставку ось цієї дівчинки з великим серцем і великою душею. Ми представляємо сьогодні роботу заслужених художників. Ви побачите, які нам подарувало наше шановне українське козацтво, які є давніми друзями нашої школи. Ми сьогодні бачимо людину, яка по своєму духу, по своїй сутності є художником. Це пане Денис, ми дуже вдячні вам, спасибі вам за все, що ви робите, за те, що ви виражаєте свою творчість. І я думаю, що ось тут всі ми, хто присутні, ми сьогодні збагатимось тим прекрасним баченням світу, тими почуттями, які будуть линути з картин. І навіть сьогоднішня презентація, яку ми розпочали, правда, вона надзвичайно сповнена духовності. Я вважаю, що такі кроки, які сьогодні у нас відбуваються, це все те, що зможе зробити наш навчальний заклад і всі заклади України закладами високої духовності, високої моральності, і ми разом зможемо здійснити певні кроки задля реформування національної освіти. Зараз ми всіх вас запрошуємо в чудовий музей духовних надбань, насолодитися тими картинами, тими рушниками, виробами, рукописами, які будуть сьогодні представлені. Це надзвичайне, унікальне явище, тож я всіх запрошую.